Сваляві для внутрішньо переміщених осіб облаштували соціальне житло. Тепер там проживає 89 осіб, але можуть розмістити понад сотню. Більшість вимушених переселенців з Донбасу, Харківської та Херсонської областей. Історія почалася ще минулого року. До нас звернулася з пропозицією благодійна організація «Caritas». І запропонували облаштувати у нас на території місця, де будуть проживати внутрішньо переміщені особи, так як у нас на той момент було дуже багато, було десь в районі 120 людей в 22-му році, коли почалася війна. Так? І вони виділили кошти для того, щоб облаштувати нам модульне містечко з 10 модульних будинків, так? І відремонтувати гуртожиток, котрий на той момент не використовувався у освітньому процесі. Побудувати 10 модульних будиночків, зробити ремонт та закупити необхідну техніку допомогли благодійники. Модульні будиночки вміщують по 3-4 особи. У всіх модульних будинках було встановлено кухонні меблі з сантехнічним обладнанням та настільними електричними плитами. Хотілося дуже сильно подякувати нашим всім партнерам, котрі допомагали нам у створенні цього житла для внутрішньо переміщених осіб. Це і Закарпатська обласна військова адміністрація, і Закарпатська обласна рада, Caritas, котрі виділяли кошти на створення безпосередньо ремонту у модульних будинках і гуртожитку. Це і Ніка, Доркас, Проліска, УВКБ ООН, Востоксос, котрі нам виділили кошти для того, щоб ми змогли придбати батареї для того, щоб обігрівати заклад. На ремонт приміщень гуртожитку, будівництво модульного містечка, обладнання території, меблі та побутову техніку витратили понад 1 мільйон гривень. Кімнати ВПО у гуртожитку обладнали новими меблями, зокрема стільцями, столами, шафами, тумбочками та односпальними двоярусними ліжками. Для кухонних приміщень закупили нові холодильники, мікрохвильові печі, мультиварки та електрочайники. Що стосується цього приміщення, це у нас гуртожиток, двоповерхова будівля, в якій наша організація займалась комплектацією житлових приміщень, повністю комплектація меблями. Також ми допомогли комплектацію кухонних приміщень, це у нас побутова техніка і деякі меблі теж для створення комфортних умов. Окрім того, наша організація займається в Закарпатській області також створенням інформаційних просторів і облаштуванням дитячих кімнат. Що стосується інформації? Для маленьких мешканців створили дитячу кімнату, обладнану всім необхідним для проведення дозвілля. А інформаційний простір із комп'ютерним обладнанням та стабільним інтернет-зв'язком дасть можливість ВПО навчатися та працювати дистанційно. Що стосується дитячих кімнат, то це всі абсолютно, окрім укомплектації цих кімнат меблями, а також покриттям. Сюди включається ще облаштування всіми ігровими компонентами. Облаштування таких прихистків є надією на краще майбутнє багатьох родин після важких випробувань долі.